Що ж, друзі, всіх вітаю на сьогоднішньому ефірі. Малюємо, нагадаю, акрилом. І помалюємо, можливо, трошечки банальний сюжет, але в небанальному стилі. Да? Будемо малювати крапками пуантилізм. Вам періодично подобається такий стиль, я вже декілька разів пробував. Да? Тож спробуємо і сьогодні помалювати в такому приємному і цікавому стилі. Малювання вкладається в тому, що треба малювати крапочками. Єдине, що хочу заздалегідь підготувати основу, да? Тобто фон і все таке інше зараз зроблю, залью, а потім буду це все розбавляти, перебивати за допомогою різних крапочок, різних за розміром і, звісно, за кольором, щоб нам вхопити цю красу, яка може бути ось тут у нас із вами в картині. Нагадаю, роблю основу, фон зараз. Котика, кішечку теж ось такими кольорами загальними залию, а потім уже на ній буду вимальовувати все, що буде потрібно. Тож, вітаю всіх, приєднуйтесь, усім дякую, хто приєднується. Так, читаю чат, Олег нам щось написав. Так, Олег пише, я на такого пухнастика в інсті підписаний. От збіг. А я сьогодні дивився фільм «Жінка-кішка» з Холі Беррі. Дуже цікаво. Дивився колись я теж. Ну, це ще в ті далекі часи були дуже популярні Бетмен і комікси. Зараз у них є, я б назвав би, друге дихання. Ну, от Холі Беррі тоді, да, я пам'ятаю цей фільм. Я його дивився також. Так. Щас. Зелений і коричневий кольори використовую, щоб фон був брудний, невиразний і, так би мовити, некрасивий. Да? На його фоні тоді вже і гарно і красиво буде виділятися і наш котик. Ну, в цьому є задача моя на зараз. І будемо продовжувати. Зараз наберу фон, а потім швиденько беремо за котика рибку, яку він спіймав, і йдемо далі. І чим швидше, тим краще. Ось сюди, отак, навіть темніше зробимо. Зараз фон здається дуже насиченим, але коли ми почнемо робити котика, да, то оці плямки будуть набагато яскравіші. Він у нас чудово в цьому всьому виділиться. Ну і плюс до того не будемо забувати, що завжди можна трошки змінити, да, щось додати, щось прибрати. Тому ми тут з вами отак, якусь землю чи асфальт зробимо ближче до сірого, такого синьо-блакитно-сірого. Приблизно ось тут. Дуже приблизно, бо все там у нас буде розмите, все не чітке і чіткості нам тут з вами не потрібно. Вітаю ще всіх, хто приєднується. Дякую вам за те, що ви з нами. Дуже радий вашій підтримці. Дякую. Так, не так насичено, але створюємо такий ефект множинності на цьому всьому. Просто втираємо фарбу, не замислюючись над красою, не замислюючись над нашими мазочками, бо створюємо загальне. Нам зараз деталізація, виокремлення чогось тут зовсім не потрібне.
Ну, бачите, що у нас тут? 5 хвилин, фон у нас вже готовий. Да? Найбільша, найцікавіша робота, звичайно, буде з котиком, якого ми зараз теж з вами підготуємо. Так. Так, Ріна пише: привіт, гарного часу. Ви сьогодні раніше. Вітаю вас, Ріна, дуже дякую. Ну, да, на 5-7 хвилин, напевне, трошечки раніше вже все підготував, то думаю, буду починати, бо вже, знаєте, минулий ефір ми з вами пропустили. То в мене вже настрій такий не дуже гарний, знаєте, не то, все не так і все не то, як то кажуть. То вирішив, що треба починати. Да? От трошки раніше зміг і тому і почав. Так, зараз. Так, нагадаю ще раз, да, я створюю основу пензликами сьогодні. Тобто не все одразу цими плямами, крапочками, да, а от таку основу підготую і на ній вже буду малювати котика і його красу передавати. Народ ще не під'їхав, да, звичайно, впродовж малювання будемо всі збиратись тут, да, додаватись. Так що да, тому ось тут потрошечку, бачите, я закладаю темні плями. Темні, але, як то кажуть, не чорні. Ви, напевно, бачите, що вони ближче до синіх. Да, тобто коричнево-синій такий суміш. Для того, щоб потім крапочками сюди влазити. Можна так, як я раніше робив. Да? Ми в художці зазвичай ось таку основу створювали, тушу, коли малювали, да? Тобто таке от нанесли все, намітили, так би мовити, а потім уже тушу малюємо, тобто створюємо підготовчу таку підготовчу основу, а потім вже малюємо. Так, ваш котик полюбляє рибку, не їсть нічого, окрім сухого корму. Ми його як підібрали, ми йому намагались всього і всякого давати, він сказав ні. Він їсть лише корм і нічого, окрім цього, більше не хоче. Він їсть корм. Ну, ми його і в лікарню як водили, ми ж його як знайшли. Він до нас прибився, він нас трошки пожив, потім ми його забрали до Києва, то ми його водили до лікаря, він сказав, що годувати таких котів лише корму. Давали йому все, я і на рибалку ходив, і тобто було все, що йому спробувати. Не їсть він ні м'яса, ні риби, нічого. Ну, тобто це ще від тих власників, від яких він нам дістався, щось вони там його якось годували по-своєму. Ну, нічого іншого їсти не хоче. Так, Ліна пише, до нас переходять сусідські, то теж на сухому один, він полюбляє ще молоко. Ну, ви знаєте як, коли прибився, звичайно, він їв і хліб. Да? Тобто перших 2-3 дні їв усе, потрошку, а потім відмовився. Ну, вже ми його як забрали, тобто ми там його підгодовували ще чимось, але він дуже погано їв щось, крім. Тоді ми йому корма не давали. Це вже як в Київ забрали, нам лікар сказав, що він буде їсти лише корми. Тому вже тоді потрошку почали. Хоча не знаю. Є різні теорії, хтось каже, це правильно, хтось неправильно. Ну, вже як є, скажімо так.
Ну, які плямисті, да, наче ж, червоний, ой, вибачте, червоний, білий з чорним, а скільки всього можна там шукати. Так, Ріна, до вас як коти прибігають, то їх скільки там у вас, коли всі зберуться? Я так розумію, дуже немало, да? Так, де тут мої пензлики? Зараз пошукаю, щось виберу тут. Так, перш за все я це пропустив, бачу. Так, і тут трошечки темніше в нього лапка буде. Так, ну і вухо закрию темним, бо буде найтемніше всього. Так. Так, перед нас ще Ніка пише добрий вечір. Привіт, привіт, Ніка, як твої справи? Що цікавого знаєш, розкажеш, чим займалась? А очі такі яскраво зелені, да, такі салатові, як колись називали такі кольори, такі хочу зробити, щоб вони гарно виділялись тут потім на темному фоні нашого котика. Так, Ріна пише, ще ходила лейка, вона ніколи не їсть та пильнує на птахів і перевіряє приміщення, все нюхає і на вихід. А, тобто приходить перевірити, чи все гаразд, і пішла, да? Така лейка. Так, Ніка пише, все нормально, а у вас є Фейсбук? Так, Фейсбук є, Пугач Пейнтінг він називається, тому, якщо що, можна туди писати, додавати картини, або якщо хтось бажає поспілкуватись, теж запрошую. Додавайтесь. Так, спробуємо набирати вже якісь темні, дуже темні частинки, да, щоб потім це все гарно нам тут передалося у картині. Уважно видивляюсь, де буде найтемніше. І туди зараз закидаю, тобто, знаєте, так, на себе, де я найбільше буду затемнювати в подальшому, да, і набирати все це крапочками.
Використовую знову ж таки ватні палички звичайні, нічого особливого і унікального, але тим не менш цікавого. Тобто матеріали, знаєте, примітивні матеріали дуже часто дають можливість по-особливому відчути і фарбу, і себе, і своє малювання теж передивитись і оцінити або переоцінити. В такій манері, як сьогодні, я вперше бачу. Цікаво, пише нам Ірина. Да, я ж кажу, що в художці ми, в принципі, підготовлювали це все. Можна всю картину малювати, так, починаючи з крапок, а можна зробити основу і вже на ній малювати, тому що все, що просвітлюється, вже не залишиться білим. Да? От все одно вже якийсь тон має. Так, напевно, вже можна побільше використовувати. Ну, бачите, ось я вже беру не одну, а чимало. Скільки тут? 4 таких ватні палички. Так, Ріна пише, то акрил? Так, акрил. Сьогодні акрил. Мені здається, акрилом найзручніше малювати понтилізм. Дехто ще любить цією аквареллю, але акварель для мене, знаєте, коли так, якщо пензликом це все набирати, то дуже швидко вбиваються пензлики, да, з урахуванням того, що для акварелі, умовно кажучи, треба особливі пензлики, не прості і не дешеві, то мені взагалі якась шкода вбивати пензлики, тому я більше до акрила схиляюся в малюванні понтилізмом. Вітаю всіх, хто там ще приєднується. Малюємо сьогодні крапками. Крапками набираємо усю картину. Не знаю, фон, напевне, не буду набирати. Може, точно не встигну на ефірі, але після ефіру подумаю. Але я думаю, що буде цікаво, коли наш котик на такому розмитому загальному фоні. Тобто, знаєте, багато-багато всього наоб'єднувати також можна, тобто і стиль змішувати. Я, до речі, коли малюнок цей підготовлював, то я собі подумав, що можна буде в понтилізмі зробити якось і монохромне малювання. Да? Тобто, так як ми малюємо ось зараз тільки одним кольором, да, все передати. Тобто вже як таке об'єднання, да, різних стилів теж може сподобатися, а може не сподобатись. Тобто потім розберемося. Така ідея промайнула сьогодні. Ну, побачимо, що з того реалізується. Хто приєднується, вітаю. Нагадаю, сьогодні малюємо ось такими ватними паличками. Ну, такого кота в стилі понтилізм малюємо. Тож приєднуйтесь, помалюємо, поспілкуємось, побачимо, що в нас з того вийде. Думаю, точно щось вийде, а вже про якість побалакаємо по завершенню ефіру і малювання. Так, Ріна пише, Point не пише. Ні, не пише. Не пише. Не в коментах немає ніде. Треба буде йому писати ще. Дізнаватись, як його справи. Поки що не було від нього останній час ніяких звісток, на жаль. Трошечки світлішим, да? Я
Сподіваюсь, що вам камера передає, то трошечки світліше. Набиваю зараз крапочки на його темні ділянки. Тобто такими рухами я точно шерсть не передам, але будемо набирати, щоб він був цікавий, да, і бажано без великих пропусків, щоб оце одне одного забивало, перебивало. Так, Ніка пише, ви пропустили, що я прочитала, ти написала, все нормально, а у вас є Facebook, я це прочитав і сказав, що є. Є, якщо маєш бажання, прямо під відео навіть є посилання, то якщо маєш бажання, додавайся. Facebook також. Тут перший етап дуже важливий. Розділити, розподілити все, а потім воно об'єднається і буде точно цікаво і класно. Тобто цими крапками, да, ми виходимо на навіть те, що більш темним остався, для того, щоб воно об'єднувалось, ми залазимо аж між крапочками оціми. Тут більш детально, можливо, треба вдивлятися, да, але від того не менш цікаво. Все не забувай, тому що має бути відчуття крапок, по-перше, а по-друге, ще світліші тони сюди також будуть заходити. Да? Тож ви пам'ятаєте, що ми одним махом, одним кольором, одним мазком усього не закриваємо. Ну, принаймні, я так малюю, принаймні, я так люблю і мені подобається. Так, Ніка пише, а я буду малювати печиво і чайник. Це смайлики такі стоять, я так розумію, що печиво і чайник або чай. Да? А чим будеш малювати? Фломастерами, маркерами, фарбою, олівцями, можливо. Вітаю, хто приєднується. Малюємо сьогодні, як бачите, крапками набираємо загальну масу. Кому цікаво, приєднуйтесь. Будемо з вами малювати разом і спілкуватись. Бачите, заводжу ще світліший тон, тобто темний, але не значить, що чорний. Да? Тобто це все одно має свої баланси. Між цими балансами має вистраюватись ось наша отака краса. Плюс стики, там де вже світла і темна хутро, світле і темне хутро будуть підмішуватись одне до одного, теж переход більш м'якенький можна робити в такому випадку.
Так, і трошечки ще й сюди, між крапками повкидаю. Все зв'язане, все у нас тут з вами пов'язане. Так, Ніка пише, у мене ще є старі акварельні олівці, я буду їми малювати. Ага, класно, класно. Ти будеш як олівці використовувати, чи будеш розводити потім водою, да? Можна такі олівці намалюєш, а потім розводити водичкою. Вони розмиваються. І стає, наче акварель. Так, а десь ще світліше, да? Тому, незважаючи на те, що робимо це крапочками, все одно не забуваємо про об'єм і про його важливі складові у будь-якій картині. Тож тут те саме. Бачите, все мало, все недостатньо, да, вроді. І вже накидано чимало, але все одно можна зробити краще. Не намагаючись зробити ідеально, але щоб краса була, бо без краси, яке може бути малювання, да, з урахуванням того, що ми малюємо просто крапочками. Ще й таким ватною паличкою. Так, є порода кішок курчаві. Схоже на. Ну можливо, да, можна сказати, що дуже кучерява кішечка чи котик. Можна і так сказати. Дуже влучно і класно підмічено. Дякую вам, Аріна. Дякую, це класно. Спочатку намалюю, а потім буду розмальовувати, пише нам Ніка. Ну, правильно, чому ж. Мені взагалі здається, на вечір це дуже приємна і класна, цікава робота, так би мовити. Да? Ось зайнятися такою справою. Тому ти велика молодець. Так, а як назвати кота чи кішку, чи кішку, пише нам Ніка, як хочеш, можемо обрати для неї ім'я. Я ще нічого не придумав. Зазвичай ми щось таке придумуємо з глядачами. Тож, кому цікаво, кого є ідеї, теж не соромтесь писати. Все розглянемо, все обдумаємо з вами. Пишіть, якщо є у вас ідеї також.
Так, Ніка пише нам солодке. Кілька або кіля пише нам Ріна. Мені подобається кілька, дуже дуже класно. А Ніка солодке, напевно, можливо, щось з виправлення тексту, да, там, можливо, солодка, да, якась. Бо в мене, до речі, була колись співробітниця на одній компанії, то в неї прізвище було Солодка. Прикольне таке. Муся пропонує ще Ніка. Класно. Класно, класно, погоджуюсь. Дуже класно і цікаво. Солоденька пише Ніка, да, те, що я не зрозумів. Дуже класно, молодець, мені подобається. Або солоденька кілька, да? Теж можемо об'єднати наші з вами ідеї до однієї. Небагато залишилось фарби. Я бачите, так трошечки залажу аж на цей фон, наче переходить один колір хутра в інший, да? Так потрошечки. Так, Ріна пише до Ніки. Ніка, зараз пішла така мода не давати котам людські імена. Мені таке подобається. Да, да, я погоджуюсь. Мені, знаєте, подобається, коли імена, тобто карамелька, да, ось пише нам Ніка, да, дійсно класно підходить. Все це можна. Тобто тваринам давати такі ось, да, нелюдські імена і вулиці, коли називають от Медова. Я на дачі був, колись фоткав вам в чат закидав. Як же ж там, Весела вулиця. Да? Дуже прикольні, класні назви такі теж є. Тобто, бачите, ось ми об'єм тут створюємо, але ми з вами тут використовували не так багато кольорів. Тобто це один колір від рудого, да, і от він світліше, те саме і темне. От одні ті самі фарби замішані, я просто поступово туди додавав побільше цього білила. Да? Тобто це все одна і та сама фарба. Світла одна, а темна друга. Ну, не фарба, а колір. Там декілька фарб. Тобто це рудий в перекос, так би мовити, до жовтого, а тут такий коричневий з синім в перекос до синього, ну, типу як чорний. Да? Так, є фірма морозиво, називається Ласунка. Да, класна, я теж таке морозиво полюбляю. Ласунка теж, да, з урахуванням того, що вона з рибкою, то теж, напевно, як ласунка підходить. Любить поласувати, але не солоденьким, а чимось таким риб'ячим. Да? Так, у мене бабуся була Кіля, а Калина. Ми звали бабушку Кіля. От бачите, як класно. Ну, не знаю, як раніше, а на сьогодні, напевне, рідке ім'я, да, це, бо я ну, не зустрічав людей з таким іменем. Читав, да, ось в літературі, бачив, знав, а так у нас в селі
Ну, за мого життя, дитинства, да, то не було. Але класно. Ну, воно, знаєте, все періодами йде. Колись це були одні імена, потім від них відмовились, а зараз багато повертаються до цих старих імен. Тобто, бачите, зараз я набираю той колір, який буде світлий, умовно кажучи, білий, я його зараз набираю теплим. Але ще й холодний зайде, бачите, у нас тут ще така блакитна підкладка є для цього. Тому додамо ще й цього. Олег пише, це класно відновлювати класичні імена, які звучать красиво. Да, проблема в тому, що дуже багато всього нам було нав'язаного, ще треба не забувати. Да? Тобто це зараз вже стає прикольно. А був період, коли соромилися, да, там сільського походження, чи от таких старих імен, чи ще щось. Я не кажу за всіх, да? Давайте будемо казати правду, але були періоди різні. Так, Олег пише Аріна, а Ніка нам пише Ася. Тож. А як у тебе здається, теж як кицька, чи тобі збирались привезти, не пам'ятаю точно. Нагадай, як твою звати, якщо є. Бо мені здається, ти казала, що тобі мали привезти. Чи це не тобі? Так, Арт Відос пише нам понтелізм. Да, в цьому стилі сьогодні попрацюємо, помалюємо. Дякую вам, що приєднались. Дуже приємно знати, що вам також подобається цей стиль. Дякую вам. Як ваші справи? Якщо маєте бажання, розкажіть. Так, Ніка пише: у мене нема Каті. Ага, значить я переплутав. Це, напевне, Іванка теж така дівчинка у нас є. Приєднуюся, теж так любить спілкуватися. Напевне, це в неї. Вибач, якщо я переплутав. Так. Ірина пише: були часи такі, навіть на українському соромилися говорити. Це в нашій місцевості, типу селюки. Я знаю, я закінчував художню школу. Вибачте, не художню, а загальноосвітню українську школу. Я розмовляв українською мовою, а вже як приїхав до Києва, то тут ніхто не на роботі, да, не серед друзів, ніхто не спілкувався українською мовою, тому я, так би мовити, перевчався на російську. Слава Богу, що це вже в минулому. Що повернулись, да? Так, Саша з нами вітається. Привіт, Саша. Як справи? Що нового? Я сподіваюся, ти сьогодні щось співала. Я пам'ятаю, що ти любиш співати і малювати. Так, Арт Відос пише нам. Просто українців не знають і не знають багато хто. Суржик. Да, українську. Да. Суржик є. Мені особисто здається, його не треба соромитись, бо все одно це. Знаєте, практика в українській мові. Все одно всі помилки роблять, і краще їх робити і, знаєте, як навчатися,
ніж не робити, тобто без помилок все одно нічого не буде. Нічому не навчишся. Тому суржик, да, він часто прикольний, смішний, да, і все таке, але з чогось треба починати. В мене буває, вискакує. Я сам, хоч і живу в Києві, народився в Сумах, то у нас там великим суржиком всі балакають. Е, Близько від Раші, знаєте, і е, багато такого намішаного там. Так, Ніка пише молоко. Це, якщо хто приєднався і не знає, це ми думаємо, як назвати цю кицьку або котика, ну, напевно, кицька, да? Бо так, вже ми за неї забалакали. І вона наче схожа на кицьку. Так, да, кицька, тому що з генетичної точки зору лише кицьки мають трьохмасну таку окрас свій хутра. Котики бувають різні, але от ніколи трьохмасними не бувають. Білий, чорний і руденький такі коти не бувають, тільки кішечки. То ми з вами закрили вже одразу питання, кіт це чи кішка, да, якщо ми розбираємось у цьому питанні. На молоко не схоже. Більше кекс, пише нам Маріна. Кекс із рибою, да? Як там? Тартар, здається, да? Є тартар. Щось ще таке. Тобто, да, дійсно класні можна назви. І бачите, ми, не використовуючи людських імен, можемо знайти безліч, і ще раз безліч варіантів для того, як назвати кішечку нашу. Да? Так, Олег пише, або можна назвати котика, як у жінці кішці, опівніч. Опівніч, да, вона теж, так би мовити, наполовину у нас, да, така темна. Є такий канал і є кіт. З таким кольором, напевно, да? Та є, напевно, що все це є, і це не унікально, і я думаю, що дуже багато такого. Але от саме цієї кішечки, саме в цій техніці нам з вами і не вистачало, принаймні на моєму цьому каналі, да? На наших прямих ефірах, які ми з вами створюємо і ось спілкуємось. Так, Оксана пише, добрий вечір, бувають і котики, тільки дуже рідко. Можливо, не буду з цим сперечатися, я просто з таким зацікавленням дивився одну передачу, де розповідав, що там ген цей лише жіночий може бути. Можливо, не буду. І в сільських місцевостях теж, там, де в мене ця дача, то я з ким спілкувався, то вони теж казали, колись мені розповідали, що тільки кішки можуть бути такими. Ну, я не професіонал, не знаю. Тож, тоді може бути і дівчинка, і котик. У нас, ну, в принципі, все, що завгодно може бути, да, бо то це малювання ми можемо пофантазувати, уявляти, що нам хочеться. Тому ніхто нічого нам не заборонить. Якщо будуть якісь зоологи, да, і будуть виправляти, то це вже таке. Вони безплідні. Ага, зрозуміло.
тоді зрозуміло, що дійсно так. Якщо безплідні, то може бути і таке. Зараз рибку ще трошки підтоную, да, щоб вона у нас теж не відставала від котика, а потім вже будемо в деталі входити більше і більше. Так, у наших котиків було завжди декілька імен і котів. Так, вони з'являлися на їх поводків характер. Відображалися, напевно, да, на їх повадки і характер. Ага, розумів. Ну, це, знаєте, так само, як кажуть, що всі тварини схожі на своїх хазяїв, да? Так само, напевне, і саме ім'я для ось таких. Ну, як котів, окрім як бешкетників, знаєте, не можу сприймати, бо в мене коти, коли були, то це в мене завжди були веселощі, вони стрибали, кусались, царапались і так далі. Ну, тобто я грався з ними, вони не роздирали мене, звичайно. Але прикольні вони були завжди. Тобто кіт – це така домашня радість. Ім'я відповідали їх характерам або харизмі. Ну, це, напевно, що так. Погоджуюсь я з цим. У нас ті, які були, теж проявлялося це все, їх характер, як називали. Так, у нашої сусідки є така кішка, її дочка. Такого ж окрасу, да, такого кольору. Спинку, бачите, роблю трошечки темніше, бо у риб завжди верхушки якось темніше. Хто на рибалку ходив, той знає. Ніка пише так, ага. Такого самого кольору. Да? У мене в друзів теж вони поїхали на море зараз, то теж попросили годувати їхню кішечку, то кішка теж дуже схожа на цю. Її, до речі, так як ти, Ніка, і писала, звати Мася. Щось затемне вилізло. У сусідів є сніжок, він білий, довгошерстий, вони його підстригли. Це так смішно, велика голова, а тіло не відповідає до тої голови. Жарко, напевно, да? Котів стрижуть зазвичай, коли жарко. А у білих теж, здається, білі, якщо я не помиляюсь, глухі часто коти. Тобто там є якась особливість, я не пам'ятаю. У мене білих не було, це мені хтось із друзів колись розповідав, що в них другий чи третій кіт білий, і вони завжди глухі. Не знаю, чи всі, чи тільки якась окрема порода, але мені здається, там дуже часто в породах от білі, чисто білі, вони глухі.
Ніка пише, я не писала Мася, мені здається, ти тут спочатку у нас писав. А, Муся писала, не Мася, а Муся, вибач. Да, схоже просто. Дуже. Олег пише, матуся розповідала мені, що коти з блакитними очима не чують. Ага. Можливо, ну, блакитні у цих у сіамських, да, блакитні ті чують. Ну, тобто є, бачите, за красу часто приходиться платити додатково, оплачувати. Так, Ксенія пише нам: вітаю, у мене був білий котик Мартин вуличної породи, то він був глухим. Ага, от бачите, є. Я не знаю, чи всі, але мені здається, так як мені розповідали, що багато. Да? Тобто не можна сказати, що всі коти глухі, білі, але тобто вищий відсоток, ніж у інших, да, скажімо так. Англійський чує, коли кіс-кіс, кажу, а от він така спокійна дитина, сидить у вікні відчиненому, нікому ніколи не виходить по повадкам буддиста. Ну, значить, буддист йому і ім'я може бути. Да. Не англійський, а ангорський пише Ріна, я зрозумів. Так, ага, я думаю, я неправильно прочитав, да, виправлення тексту просто було. Так, і Олег пише, а які в нього були очі? Це до Ксенії пише Олег стосовно очей котика білого, що був глухим. Очі жовті. Очі були жовті, відповідає Ксенія. Ну от, бачите, все. Я ж кажу, за красу все одно природа бере і своє. Да? Тобто для кота природність це оці смугасті звичайні. І от, напевно, ось такі. Можливо, ще чорні, да? А от все інше вже за все треба додатково заплатити, так би мовити, щоб існувати в цьому світі. Так. Ріна пише, так, у альбіносів буває глухота, вони не реагують на кіс-кіс. Ну, да. Так. Зараз ще нам щось там Катя пише. Зараз. Катя читаємо. Секунду, зараз цю фарбу розкидаю, щоб вона нам гарно сюди лягла. Так, котик рибку упіймав і моркоче. То моє, то мур'є, да? То мур'є по кошачому моє. Рибка срібна і смачна буде в котика вечеря. Ну, а ми то намалюємо, крапочок наставимо, техніку вже нам знайому, собі пригадаємо. Вибачте за моє читання, трошки неуважно читаю. Да? Так, Ірина пише, Катя, браво! Так, Катя, як завжди, браво і величезна подяка тобі. Дякую в першу чергу за те, що приєдналася. Сподіваюсь, тебе все добре, все гаразд. Дякую за твою підтримку. Катя пише, дякую, Катя. І тобі, звичайно ж, звичайно.
Бачите, що я вам казав, що буду розбивати теплоту світлу холодною теплотою. Да? Тобто воно перехідне таке буде одне від одного до іншого. Бо й теплість, і холодність є скрізь. Да? Як таке світло тепле, там, де в тінь заходить, холодніше є. Але ж одне й те саме, да? Світле хутро, темне хутро. Так і навпаки. Якщо світло холодне, заходить в тінь, теплішати починає. Ну, все це для того, щоб це не було одноманітне, для того, щоб воно було більш таке живіше. Да? Бо в реальності саме так все і є, саме так все і відбувається. Тому не забуваю про це і теж хочу це зробити. А який ви любите чай? Пише нам Ніка. Ніка, знаєш, у мене з цим теж немає стабільності, так би мовити. Періодично я любив дуже зелені чаї, дуже їх пив, потім переходив на чорні. Потім я любив оцей каркаде, червоний чай. Потім я повертався до зеленого чаю з жасміном. Так, після того я в Єгипті, коли був, я купив жовтий чай, мені страшенно він подобався. Тобто я напивався, так би мовити, до того, поки не надоїсть, я маю на увазі напивався чаю, а потім все одно повертаюсь до чорних класичних чаїв. Ці мені зазвичай найсмачніше. Фруктові теж пив, але зараз от, чорний класичний, він мені найкращий. Так, Катя пише: в мене все просто чудесно. Прийшла щойно з роботи і сиджу, отримую задоволення, коли можу спокійно подивитись, і то просто супер. То просто супер. Я дуже дякую тобі, що в час свого відпочинку і спокою ти все одно з нами. Дякую тобі, це дуже приємно і дуже радує. Так, Олег пише: а я обожнюю англійський чай. Ну, це ж оцей, що я кажу, чорний. Класичний, він часто англійський, байховий, називається з бергамотом англійський, часто йде. Тому да, це ми вже про це фактично і говоримо. Так, Катя напише ще від Карткаде: якщо постійно і концентровано, то тиск падає, мною випробувано. Наскільки я знаю, я не перевіряв, але так казали, що да, якщо він знижує тиск, якщо гарячий, він його підіймає. Ну, суть в тому, що він впливає. Да, це дійсно так. Тетяна до нас приєдналась, пише: доброго вечора, Андрій і компанія. Вітаю вас, Тетяна. Дякую, що приєднались. Дуже приємно і радий вітати від вас повідомлення. Як ваші справи? Працюємо сьогодні ось крапочками. Да? По факту ми тільки на основу зробили цими пензликами, а все інше, да, ось набираємо. По факту я використав ось 3 ватні палички ці. 4, вибачте, ще одна. Так, от я напишу: сьогодні тиша, все гаразд, добре. Добре, що тиша, добре, да, ми вже з вами всіма любимо і чекаємо завжди тиші, завжди цього хочеться, щоб була і тиша, і спокій. Ну, не завжди, і, на жаль, це не залежить від нас. Да? Маю на увазі, не завжди це є і залежить не від нас.
Так, Тетяна пише, цікава техніка, не пробував. Да, другий, ні, це третій, напевно, вже ефір в стилі пуантилізм. Дуже прикольно. Знаєте, я ну, в художці малював, але не проникся, так би мовити, цим всім. А вже ось в дорослому житті, вже, та вже ми в прямих ефірах. Да? Тобто, ось я теж відносно недавно її практикую, тобто років 2-3, як ми з вами в прямому ефірі спробували це зробити. Не, ні на що не розраховував, але мені дуже сподобалось, тому, знаєте, споглядати це одно, а я раджу вам усім спробувати, бо спробувавши, дуже-дуже класно. Треба виділити, звичайно, час. Але дивіться, ми годину малюємо, в принципі, так само, як і пензликами. Да, напевне, трошечки швидше, як це намалював, саме цю картину намалював пензликами, але думаю, від того вона не гірше буде, якщо ось ми малюємо її ось такими крапками, забиваючи простір одне одного між ними. Так, Ніка пише, а мені лікар казав, мені треба пити зелений чай. Я не знаю, що саме, але зелений чай має кофеїну багато, да? Після нього бадьорість така, можливо, в тебе саме тиск трошки падає. Ну, це не важливо. Тобто в зеленому чаю кажуть, що кофеїну ще більше, ніж у каві. Так, там, де я не можу влізти. Це трошки ще синього сюди додам. Там, де не можу влізти цією ватною паличкою, я зараз тоненьким пензликом буду пробувати. Ну, він відносно тоненький, звичайно, він не супер тоненький, але тонший. От так, щоб мені передати ще й красу і об'єм, звичайно, ось його очей. Його, її, да, котика. Або кішечки. Бо раніше я пила різний чай, а потім пила чай. Ну, якщо тобі лікар назначив, чи не назначив, я не знаю, чи це назначення вважається. Якщо лікар каже, то пийте, що лікар каже. Бачите, такими тоненькими, маленькими крапочками пензлика, але теж набираю, да, її основу рибки. В риби око аж світиться. Ну, воно ще майже не затронуте, тому воно світиться, да, але хай вона нам тут уже починає красувати, да? Так, Алла нам пише: незвичайно, цікаво. Бачу таку техніку вперше. Вітаю вас, дуже приємно, що вам подобається, цікаво. Ми вже малювали декілька разів. Ця техніка відносно відома, да, для когось. Ну,
хтось знає, хтось не знає, це таке. Але вона дійсно цікава і дійсно класна. Тобто от крапочками можна набирати. Щоб не втрачати красу, загальну красу картини, то от різноманітні крапочки дуже в цьому допомагають. А які фарби, питає в нас Алла. Використовую акрилові фарби. Сьогодні акрилом малюємо. Не світиться, а співає, виправляє мене Катя. Вибач, Катя. Співає це ще краще. Це ще краще. Дуже дякую. Так, Ніка пише: а у вас є інстаграм? Да, в мене є інстаграм, є телеграм, є Фейсбук. Все це є під відео. В посиланнях під будь-яким відео в описі все це є. Тож, якщо хочеш, можеш і туди теж приєднатися. Співається, ще виправляє мене Катя. Дивне таке слово, пише нам Катя, дякую. Співається, так. Да. Цікаво, цікаво. Так, давайте ще й тут йому. Так, Дарінка нас приєдналась, пише: здравствуйте, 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 привіт. Дарінка, там не було. Згадували, як твої справи, чи все тебе гаразд. Так, Тетяна пише: а ви під низ робите підмальовок чи зразу крапочка? Два попередніх ефіри я малював одразу. Сьогодні я зробив підмальовок, да, і вже на ньому, так би мовити, розклав за кольорами перший шар, і вже потім почав зверху вкладати крапочки. Тобто сьогодні підмальовок був. Можна і так, і так. Мені здається, що з підмальовком краще, легше і трошечки швидше буде виходити. Ну, знаєте, це вже кому як захочеться, якщо кому захочеться, звісно. Так, біля оченят йому треба буде темне поробити, щоб гарно вони виділились. Маю на увазі його очі. Так, Алла пише: дякую. А де ще можна подивитись ваші роботи? На каналі, на цьому каналі, да, на якому я зараз малюю, є безліч, більше 300 різних прямих ефірів. Вони у вільному доступі. Так, якщо є бажання, підписуйтесь, можете подивитись. І ось ті понтилізм, да, попередні. Також. А ні, вибачте, 4. Це 4-й ефір вже з понтилізмом. У нас був натюрморт, у нас був пейзаж. Оце у нас ми малюємо сьогодні котика. І пам'ятаєте, я ще малював автопортрет теж такими крапками. Тобто що це точно вже 4-й ефір понтилізму на моєму каналі. От коли щось побачив, наприклад, як кіт Амазонок перевернув, то аж око задрижало. Ох ти. Там вазон слово. Коли кіт вазон перевернув, то аж задрижало око, да? Так. Автопортрет, пам'ятаю, вийшло тоді гарно, пише нам Катя. Дякую, Катя. Так, Даринка пише: привіт, Ріна.
А ще раз, Даринка. А ви в конкурсах участі не малювали, пише нам Ніка. Я малював в багатьох конкурсах колись приймав участь. Зараз, е, знаєте, менш цікаво це стало, бо, як би то сказати, ну, конкурси все відносно, знаєте, таких цінних призів там рідко можна. У мене чимало конкурсів було, і виграші, і не виграші, тобто є і участі, перемоги, і все таке. Але ну, такого особливого сенсу я на зараз не бачу в конкурсах. На початку, да. І то я вам хочу сказати, тому що у мене багато питали, а ви приймали участь в якихось виставках, конкурсах, і я розумів, що мені для своїх замовників, для клієнтів, да, треба, щоб була участь у якихось конкурсах. От я через те приймав. Так, особливо великого плюсу вони. Ну, це, знаєте, познайомитись, да, познайомитись можна з багатьма. Але от щось від того виграти не так багато. Так, Дарина, я сьогодні тебе згадувала, хотіла навіть писати та промовчала. Даринка пише: О, Кріна. Так, Ніка пише: ви можете виграти в конкурсі для малювання. Там є канцелярія, як малювати, пише Ніка. Да, я приймав, чомусь вигравав, чомусь не вигравав. Але я ж кажу, на сьогодні, на зараз мені це не дуже цікаво, бо ну, такої цінності там на зараз, да, будемо казати, на зараз саме для мене. Я нікого не відмовляю, якщо хтось захоче приймати участь. Тобто я поприймав свій час, да, вже, як то кажуть, наситився тим. Тож. Так. Так, Олег пише: ваш цей автопортрет у понтерізмі у вас на аватарці. Да? Тобто я хотів, знаєте, і з портретом трошки попрацювати в прямому ефірі. Не придумав, кого малювати, то вирішив себе намалювати. Я не люблю себе малювати. У мене за все моє життя, напевно, 3 або 4 якихось портретів було ще там в художній школі. Це у нас там і завдання було намалювати автопортрет, да, то я тоді його малював. А так, не дуже. Ну, тим не менш, вирішив тоді, що намалюю себе. Ну, не буду приховувати трошечки, я мав сумніви, що в мене вийде, але по факту, здається, вийшло нормально. Для портфоліо пише Ріна. Да, для портфоліо, для замовників, щоб ти міг сказати, що я там приймав участь у там, 20-40 виставках чи 100 виставках. Ну, тобто, це да, можна. А так, художники мало що з того отримують. Тобто, будь-яке замовлення перекриє будь-який конкурс в десятки разів. Да? Так, Катя пише: я не знаю чого, але коли бачу от той малюнок, то в голові такі слова. Тамада веселий і конкурси гарні. Ну, да. Що робити нам треба. Так. Алла пише: цікаво подивитися натюрморт, пейзаж і взагалі, бо я бачу таке вперше, мені цікаво. Подивіться, багато, дуже багато такого на Ютубі, і в мене на каналі, і багато художників все це малювали. Тому, якщо вам цікаво, я думаю, що ви знайдете усі відповіді на свою цікавість, в тому числі і на моєму каналі.
Я коли перший раз малював щось подібне, я не пам'ятаю, чи натюрморт той, чи що я малював, то хтось мені написав, що це наче пікселями малювати. Ну, в принципі, да, ось так. Наче по пікселям збирати, да, ось картину. Ну, да. Так, трошки його зберу. Так. А вушка щось дуже темне, волосики біленькі і вусики. Помийте це. Це ви стосовно носика, да, його. Да, сюди зараз я буду заходити, тому що я темне кину, зараз сюди ще будемо. Я ж якраз зараз і розбираю, де у нас що. Не концентрується щось. О, так краще буде. Кучерявий мисливець пише нам Катя. Да, Аріна казала, що можна уявити, що це та порода, да, які кучеряві. Ну, дійсно так, тому чому б і ні. Тобто я набираю фарбу, да, от зараз я темниці буду допрацьовувати ще. Набираю фарбу і туди замішую, створюю той колір, який мені треба, а потім туди ось макаю, да, таку ватну паличку. І ось ми набираємо такими пікселями всю картину. Так, Даринка пише: до речі, я у вівторок піду гуляти зі своєю НП, тобто найкращою подругою. Її звати Єва, а прізвище Бочар. Нова подруга, це зі школи тебе чи з танців? Теж. Подруги, це добре, да? Дружити, грати, гуляти, це теж гарно. Алла пише нам: котик виходить все краще і краще, такі оченята виразні і носик. Дякую. Зараз ми його і розберемо, да, до краси. Зверніть увагу, тобто, якщо ми будемо балакати за кольори, да, інколи просите, щоб я називав і все таке інше. Тобто тут що тут використовую, ця вся картина намальована. Ми відкидаємо фон, да, говоримо про котика, бо фон такий, хтось захоче, якщо хтось буде малювати, хтось такий, хтось інший, це таке. Котик намальований синій, коричневий, жовтий, червоний і білий. Все, ось тут в коті більш інших кольорів немає. Носик трошки треба буде підправити, я вже бачу зараз. Тобто це все суміші. І за рахунок того, що вони накладаються один на одного, у нас і виходить ось такий гарний і цікавий портрет кота, якого ми сьогодні з вами і розбирали. Ще поки що розбираємо на прямому ефірі, ну вже майже він у нас розібраний. А де ви гуляєте? Питає Ріна у нашої Даринки.
Так, вона станція, гуляти він буде біля танців, відповідає Дарина. Так, і Ріна нам пише, у фільмах, коли з'являються з минулого, то ось так виглядає об'єкт, наче з іншого простору з'явився. Дякую, да. Да, це наш і котик сьогодні з'явився. Дай Бог, щоб це він до нас з'явився вже з того майбутнього, де немає війни. Так? Тобто прибулись у нас. Своїй бабусі подарунок, да. Це точно. Бачите, все зв'язую. Зв'язую все, щоб не було щось одне, десь окремо. Все має відповідати зв'язку в загальному, в картині, в природі. Так, Алла питає, а ця робота на продаж, ви знаєте, все, що малюю на прямих ефірах, я продаю, якщо у кого є бажання. Періодично, раніше було, звичайно, більше, зараз менше. Та й замовники, і глядачі періодично пишуть, чи можна щось із цього купити. Да? Можна купити. До речі, хто спонсори каналу, да, нагадаю ще раз, ті можуть обрати будь-яку картину. Хто став спонсором, обрати будь-яку картину за ваш рахунок, я вам її відправлю. Те, що на прямому ефірі, звичайно, те, що я малюю окремо, поза ефірами, так би мовити, да, то ті. Так, Даринка нам присилає багато різних смайликів танцюючих. Да? Будете гуляти і танцювати зі своєю новою подружкою. Так, ось бачите, а отут мені не подобається, то я взагалі дуже маленькими такими. Ще занадто воно темно виглядає, мені дуже. Отак, трошки, щоб носик просто підсвічувався, да? Так, Ніка пише, я скину на Фейсбук, які конкурси, які є призи. Добре, супер буде, дякую, кидай залюбки, подивлюся. Так, усім до побачення, пише Олег, дякую, Олеже, за участь, дякую за підтримку, дуже приємно, дякую, як завжди. Було цікаво поспілкуватись, дякую ще раз. Солодкої, тихої ночі. Так, Катя щось пише, зараз Катя. Ще буду. Так, хотіла запитати, чи колись давно, коли ще ви вчились малювати, то ви робили просто замальовки постійно? То буває так. Каже, що то набуває спостережливості, і рука набивається
Да, да, це дуже сильно набивається. Тобто, у мене, знаєте, коли бувають періодичні якісь паузи в малюванні, да, я скажу чесно, втрачаю ось це відчуття пропорцій. А коли ось малюєш, то потім уже без побудови да, багато відмалювати, да, то вже без побудови людину легко малюєш, не помиляючись в її пропорціях, хоч портрет, хоч будь-що. Тому це дуже важливо, дуже правильно і дуже, і ще раз кажу, дуже класна вправа. Так, Ріна пише: котик вийшов надзвичайний клас. Дякую. Дякую. Дарина пише: Андрій, вона не нова, вона найкраща подруга. Ми з нею дружимо вже 4 роки. Ага, я зрозумів, ти просто написала НП, нова, як нова подруга. Ну, добре, що ви дружите, це. Тобто, вже ваша дружба йде через роки, да? Вже не перший день, не перший раз ви будете гуляти і проводити час разом. Вже розмазую залишки, зовсім залишки фарби, щоб її не викидати, а щоб мене на декілька хвилин фарби залишилась, то я її зараз тут порозкидаю, щоб вона вже мені і не пропала, і щоб гарно вписалася оце наше. Тут ще, напевно, трошечки підчеркну його підстопами, оці тінь таку активну. Є такі маленькі мальовані блокноти, що можна весь час малювати із собою і при нагоді швиденько щось замалювати. У мене є художниця, знайома Ольга Малінкіна, її звуть. От вона зараз в Польщі, правда. Вона от в метро їде, от вона там, знаєте, від однієї станції до іншої, поки доїде, вона там 10 якихось таких ескізів зробить. І от вона от малювала вже без пропорцій. Дивиться і починає, там хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, і швиденько все це замалював. Тому так. За відповідь пише Катя. І в неї теж це блокнот. Будь-який блокнот підійде, тобто для якихось замальовок завжди підходить. Не знаю, можливо, я ще зроблю вуса, але вже такими, знаєте, лініями тоненькою гелевою ручкою. Зараз не буду лізти, бо тонкості такої не маю під рукою і не хочу запартачити, так би мовити. Тож, друзі, на сьогодні такий у нас котик вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво, мені неймовірно сподобалось з вами малювати, як завжди, і спілкуватись. Ви так класно підтримуєте. Давайте ще і жовтий якийсь сюди блік додамо. О, дивіться, яка жили, да? Добре. Оченятка зразу. Одна крапочка, а наскільки живіше стали. На цьому завершую. Дякую всім за участь, за підтримку. Це було чудово, неймовірно і цікаво. Тож, дякую ще раз. Бажаю всім тихих, спокійних вихідних, спокійної ночі. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Ось як сипляться реакції в чаті. Дякую. Віримо в перемогу, віримо в нашу армію, віримо в незалежність і всі, хто як тільки можемо, допомагаємо армії, закликаю до цього також усіх, бо це надзвичайно важливо. Тут ще мені декілька не вистачає, щоб лапку сформувати йому. Так. Так. Так, Даринка пише: до побачення, Даринка, гарних тобі вихідних. А в мене є скетчбук такий, пише Ніка. Малюй, щось присилай нам, ми будемо залюбки дивитись і спілкуватись теж. Алла пише: дуже цікаво, дякую вам, панове, на добраніч усім. На добраніч, дякую. Так, Ніка пише: пока-пока. Скетчбук то добре, і я теж таке хочу. Не запарюйтесь, я скажу так, не запарюйтесь дуже сильно над дорогим, крутим скетчбуком. Будь-що вам підійде, будь-який блокнот
підходить для цього. Тобто, якщо вас зупиняє тільки те, що у вас немає скетчбука, беріть ксероксні листочки, складайте їх і малюйте. Все це підходить, все це чудово. Тобто це не є шедевром, це є для того, щоб натренувати руку і око, відповідно, відчувати всі ці пропорції. Коли ви станете відомими, будете потім продавати це за мільйони. До того малюйте будь-на чому, не партеся. Ріна пише: дякую, добраніч, Божого захисту Україні, всім нам, дай Боже, всім нам, дай Боже. Якого кольору будуть вуса? У мене біла гелева ручка, то я її пороблю, і вона буде так, буде тоненька, але вона напівпрозора. Чорні, пише Ріна. Добре. Так, дека пише: відомий. Ну, я відносно відомий, за мільйони поки що не продаю свої картини. Тобто, хтось мене, звісно, знає, але не настільки, щоб я за мільйони міг продавати свої картини. Принаймні на сьогодні. Можливо, завтра щось і зміниться. Дякую, спокійної ночі, бережіть себе, до зустрічі в наступних прямих ефірах. Дякую всім за підтримку. Пока-пока. Алла пише: тихої спокійної ночі, любі співвітчизники, бережіть себе, Боже. Бережи вас, Боже. Дякую. Дякую, хай Бог нас всіх береже. Всім добраніч, дякую. Пише нам Катя, і Даринка пише: гаразд. Ніка пише: це ще з'явишся, чим ви будете малювати? Це ще з'явиться. Чим ще буду малювати? Я не знаю, ще придумаємо наступний ефір. Можливо, акварель, можливо, пастель, можливо, маркери. Тобто, який настрій буде, до чого мене потягнуться руки і для малювання. Все, дякую всім. Пока-пока. Дякую ще раз вам. Пока.